Вітаю вас! В ефірі Суспільна новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів – Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Суд над росіянином. У Чернігівському районному суді заочно судять російського військовослужбовця, який стріляв у полонених. Оскарження материнства підвербної. Суд припинив розгляд справи. Стіни з глини, ікони з дому. Як священик на Новгород-Сіверщині викопав печеру у горі і зробив там церкву. У Чернігівському районному суді заочно судять російського військовослужбовця, командира 74-ї окремої мотострілецької бригади Армена Абгаряна. Під час окупації Чернігівської області 32-річний командир, за даними сторони обвинувачення, наказав розграбувати місцеву базу відпочинку Андріївські озера та власноруч стріляв у двох цивільних. В одного з потерпілих випустив 3 кулі, в іншого – 2. Росіянина звинувачують у жорсткому поводженні та заподіянні тілесних ушкоджень цивільним та відданні наказу грабувати жителів села. Йому загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Сергій Карпачо, власник бази відпочинку у селі Андріївка, проживає там з дружиною. Бізнесом займається 20 років. Згадує, російські військові у село прийшли 20 березня. Одразу заїхали до господарства, оглянули та поїхали. Наступного дня вони вже прийшли з обшуками. Син Сергія – український військовий, тож у чоловіка є стара військова форма, в якій той працює по господарству. Її і знайшли під час обшуку. Знайшли ту форму. Так, то почали її обіскувати форму і знайшли там бумажку таку в клеточку. Я квадроцикли у мене, так я по каталогу запчастини заказував. Ну, я так красиво в столбик написав, там англійські букви і цифри. І вони, значить, що це таке? Це координати, ви тут наводчик. Проводили обшуки в господарстві Сергія тувинці та буряти. Знайшли вони ще акумулятор, а у мене там така перекладина, і висять кабеля різні для телевізорів, і наушники. І якраз під наушниками стояв цей акумулятор для лодочного електричного мотора, такої в камуфляжній сумці. І вони там, це рація, все, значить, це розстріл 100%. Найбільше російських військових під час обшуку розлютила українська символіка, розповів Сергій. Оце значок, який ми не помітили. Так, ну, який помітили окупанти. Чоловіка почали допитувати, дізнавали, що допомагає він ЗСУ. А коли той нічого не розказав, повели до озера на розстріл. Які там буряти, в мене вдома тут, ведуть мене розстрілювати. Що це, ну, таке воно було? Ну, це ж вони заторами поклацали і все на цьому. Закінчили і поїхали. Після того випадку Сергій з дружиною вирішили тікати із села. Сіли в машину та зранку виїхали полями у напрямку Києва. Ключі від садиби залишили сусідам. Після цього російські військовослужбовці з'являлися там щодня. Все, що було на території, розграбували, каже Сергій. По 2-3 рази на день сюди заїжджали, брали все, що хотіли. Усі інструменти мої, бензопіли, і фрезер, і торцовочні станки, ну все, і кувалди, і лазерний уровень, тут, ну все, що могли, все вирували. Простині, пододіяльники, наволочки, полотенця, от, продукти, одежду, обувь. Прокурор обласної прокуратури Ярослав Помас озвучив, що збитки складають близько 80 тисяч гривень. Після відходу російських військ з Чернігівської області сім'я повернулась додому. Сергій вирішив відновлювати бізнес. Майже всі інструменти довелось купувати заново. Зараз база знову приймає гостей. Відчуття власника, воно, ну, переборює все. Обвинувачений у справі Армен Абгарян, командир 7-ї зведеної стрілецької роти 74-ї окремої мотострілецької бригади РФ. Родом з Кемерівської області. За даними соцмереж, він має дружину та сина. Ще один житель села Пакуль впізнав у фото військовослужбовця РФ людину, яка стріляла в нього з вогнепальної зброї. 24 березня 2022 року, зі слів Олега Парасюка, його та ще одного односельчанина полонили окупанти та утримували на території лісового господарства. Вимагали надати інформацію про Збройні сили України. Чоловіків вбили, не отримавши жодної інформації, наступного дня у підвал спустився Абгарян. Він зайшов, у нього висів пістолет в кобурі. Він розстібнув кобуру, достав пістолет, передернув затвор і вистрілив мене 2 рази. А потім Яковенка 3. І на цьому я впав.
Коли поранений Олег опритомнів, двері підвалу були відчинені. Чоловікам вдалося втекти. Пораненими вони дійшли до сестри Олега, де отримали першу допомогу. Там і переховувались, поки росіяни не залишили село. За сукупністю вчинення Абгарян Армен Сінович обвинувачується в жорстокому поводженні з цивільним населенням та видані накази про вчинення інших порушень закону та звичаї війни. Загрожує йому від 8 до 12 років ув'язнення. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Роман Репа. Новини Суспільне, Чернігів. Суд припинив розгляд справи про оспорювання материнства найстаршої матері України Валентини Підвербної. Про це йдеться в ухвалі Новозаводського районного суду Чернігова. Оспорити материнство Валентини Підвербної через суд намагалася Оксана Спектор, українка, яка проживає за кордоном. У 2021 році її адвокат Сергій Вольфовський, коментуючи справу, говорив, що позивачка мала підозри, що її яйцеклітини, які вона здала на зберігання до клініки репродуктивної медицини, заклад незаконно використав для запліднення Валентини Підвербної. Жінка просила визнати її матір'ю доньки Підвербної Анни, а також хотіла, щоб суд призначив проведення ДНК-експертизи. В рамках провадження експертизу не проводили, однак 23 березня цього року позивачка Оксана Спектор просила суд припинити розгляд справи. Суд її заяву задовольнив. У коментарі Суспільному її адвокат сказав, що немає інформації щодо того, чи проводив ДНК-експертизу позасудовим провадженням, а відповідно і про її можливі результати. Чому вона так вирішила? Отут я відмовлюся від коментаря, оскільки отримав пряму заборону на подібні відповіді від особисто клієнтки. У мене немає жодного висновку про призначення даної і про призначення і проведення даної експертизи. Чи робилася, чи не робилася, я ж не обов'язково можу всі експертизи проконтролювати. Я кажу, що у мене немає такої експертизи і інформації про її проведення. Суспільне намагалося зв'язатися із Оксаною Спектор у соціальних мережах, відповіді не отримали. Нагадаємо, чернігівка Валентина Підвербна стала матір'ю у віці 65 років у лютому 2011 року. Завдяки процедурі штучного запліднення вона народила доньку Анну. Місяць тому, 25 квітня, виконком Чернігівської міськради прийняв рішення терміново відібрати дитину у Підвербної. Причиною став допис дівчинки у соціальних мережах, де вона скаржилася, що мати над нею знущається фізично та психологічно. Нині у Новозаводському районному суді Чернігова слухають одразу три справи проти Підвербної. За неналежне виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та про відібрання у неї дитини. Лісової пожежі, яка зайнялася біля кордону в Семенівській громаді через російські обстріли, уже немає. Про це в коментарі Суспільному розповів начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Сергій Сергієнко. За його словами, було декілька осередків займання, і щоб запобігти розповсюдженню вогню, працівники лісгоспу перепахували землю навколо лісів та населених пунктів. Вночі пройшов дощ, і останні осередки, які були біля кордону, куди не могли доїхати ні ДСНС, ні лісове господарство, погашені. Після тижня вирування вогню, на сьогоднішній день можемо сказати, що пожежа вже зупинена. Як сказав Сергій Сергієнко, села від пожежі не постраждали. Площу, пройдену вогнем, та завдані збитки наразі підраховують. За словами начальника управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС в області, від початку року на території Чернігівщини виникло 310 пожеж у природних екосистемах. Це на 56% більше, ніж за такий самий період минулого року. Площа, пройдена вогнем, склала майже 250 гектарів, збитки становлять 360 тисяч гривень. Основними причинами виникнення таких пожеж є ігнорування населенням або суб'єктами господарювання вимог законодавчих актів у сфері пожежної безпеки, встановлених чинним законодавством. Деякі пожежі виникли, як зазначалося, внаслідок обстрілів з боку країни-агресора. Як розповів Родіон Лігун, від початку року до адміністративної відповідальності притягнули 73 людини. Загальна сума штрафів склала понад 220 тисяч гривень. Такі дії розцінюються як злочин, за який передбачено покарання у вигляді ув'язнення строком від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Викопав печеру у горі і зробив там церкву. Стіни з глини, ікони з дому, царські ворота зі старих шматків фанери.
печері живуть стрижі, а поруч знаходять снаряди часів Другої світової та кераміку дохристиянських часів. Вирив печеру В'ячеслав Павленко. Зробив це ще до того, як став священником, щоб було де молитися. Тепер отець В'ячеслав, єдиний священник ПЦУ на Новгород-Сіверщині. Дорогу до його підземної церкви знають не всі місцеві жителі. Її важко знайти, але вона завжди відкрита. Історія священника, його печери і гори, у якій вона вирита, далі в сюжеті Олексія Коцепчука. Леонід – один з небагатьох жителів Дробишева, який знає, де в селі розташована підземна церква. Все по красоті. Чоловік сам зробив, все по красоті зроблено. Цю підземну церкву у пагорбі зробив священик Православної церкви України отець В'ячеслав. Все самотужки, працював лопатою і відром. Це називається якби царські врата. Фанера проста. От, а це іконочки. Я часто тут службу не служу, а декілька разів у рік можемо відслужити літургію тут. Тому зроблено невеличкий такий вівтарна частина, бачите як. Цю печеру В'ячеслав викопав ще до того, як став священником, близько 20 років тому. Православним віруючим був з дитинства, в селі храму не було, і він захотів зробити місце, де можна молитись. Надихнули В'ячеслава каплички, побачені на заході України. І в селі їх може бути навіть десятки. І там завжди відчинені двері, там завжди лежать свічечки, горить лампадочка, за цим люди слідкують. Ніхто нічого там не вкраде, нічого не візьме. Священником Київського патріархату В'ячеслав став у 2009 році. Він перший і досі єдиний священик Православної церкви України у Новгород-Сіверській громаді. Тепер його печеру, каже, можна назвати церквою. Присвятив її, і коли працював над цим, преподобним отцям нашим печерським. Тобто ці великі угодники Божі, які підвізалися в Києві 1000 років назад майже, да? І от вони також копали печери. На підземну церкву, каже, не витратив ні копійки. Так, як робили наші далекі предки. Вони просто це копали в глині, як печеру. Ікони і все церковне начиння принесені ним з дому або подаровані людьми. Інколи залишені тут і без відома священика. Всі, хто що приносив, воно знаходиться тут. І оце навіть хрест. Я навіть не знаю, хто люди, які принесли його теж сюди. Гора, в якій викопана печера, каже отець В'ячеслав, має свою історію. В часи Другої світової, у 1943-му, за ці висоти йшли бої. Пагорби тут всипані різноманітними снарядами. Один з таких знайшов Леонід, коли водив сюди знайомих. Малий син вийшов, і вона отак от, ну, от, вона з землі чуть торчала, поняв? Він почав так от ногою ковиряти, о, говорить, папка, яка-то железяка. А папка підійшов, почав так обривати руками, я говорю, Серега, не трогай, тому що, це, говорю, снаряд. Вот он, ой-ой-ой. Это может быть снаряд, может быть авиабомба. По краях пагорба досі помітні німецькі окопи. Просто щоб показати, що тут такого добра багато, це вже просто вистріляна гільза. Священник, окрім снарядів Другої світової, натрапляв і на більш древні знахідки. Ну, ви ж бачите, що яри з часом руйнуються. Ще 100 років назад тут унизу була дорога і так далі, потім все всипається. І коли цей шар культурний сповзає в яр, да, от воно видно, що є частинки цього культурного шару. Як я вам вже сказав, що це схоже, що це юхнівська культура, тут були знайдені невеличкі уламки кераміки, ліпної кераміки, тобто це ще до християнських часів, їм приблизно 2,5 тисячі років, ну я так думаю. Також на стінах печери помітні нори стрижів. Ці птахи тут гніздяться. Сам В'ячеслав тепер у своїй підземній церкві буває рідко. У нього тепер два приходи у селах Ларинівка та Дегтярівка. Церква молиться, ми всі молимося за те, щоб живі неушкоджені повернулись воїни з перемогою. А якщо вже хто і віддав своє життя, то щоб Господь прийняв його душечку в своїх небесних оселях. За це ми обов'язково молимось. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів. На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.